Котлярська закрита на ремонт. Бруківку зняли, дорогу перекопали, тут вже працює техніка Львіводоканалу, а мешканцям хоч і незручно вишукувати стежки, потерпіти готові. Ну, що вона вже була така вулиця досить, ями постійно тут провалювались, вже треба було. Здається, в окрузі остатня вулиця, яка залишалась невідремонтованою. Мережам тут близько 100 років, викопують труби з-під землі вже і ржавими, відтак водоканалу доведеться замінити повністю все. Поритимуться до кінця літа. Це складні інженерні роботи, мережа знаходиться на великій глибині, деякі виходить до 7 метрів глибиною, тому і складність роботи іменно в цьому полягає. А взагалі, якщо взяти, що за такий період, що напротязі наступних 2 місяців ми маємо завершити, це недовго. Як завершать із мережами, перестелять бруківку. Візьмуть туш, що і була тут раніше. Будуть влаштовані зелені зони, будуть влаштовані з лівого боку, буде можливість паркування автомобілів. Думаю, восени, коли буде закінчений проект, коли прийде відповідний час насадіння дерев, ми подумаємо, які дерева тут би пасували. Завершити ремонт на Котлярській планують до кінця жовтня. Ірина Панчишин, Юрій Олійник, Західнет новини.